На порозі сезон респіраторних захворювань, і частота рук у цей період мало не запорука здоров'я. Проїхали в транспорті, продезінфікували руки. Взяли купюри – знов те саме. Що частіше, то ліпше. А раптом це популярне упередження. Та як довго може захистити від патогенів антисептик? Щоб з'ясувати це, ранок вдома звернувся до мікробіологині Ірини Єжель. На наше прохання експертка проводить лабораторне міні-дослідження. Вона зібрала рукавички у добровольців жіночої та чоловічої статей. Ми збираємо зразки перчатки, які використовують люди протягом різного часу, після використання різних дезінфекційних та косметичних засобів, люди різних професій. Антисептик з ароматизаторами і без, креми чи звичайна вода. З незаражувальних засобів безліч, але вони всі ті самі, що й 2 роки тому, а віруси та бактерії постійно мутують. На що звертати увагу, обираючи санітайзер, дізнаємось за тиждень від початку мікробіологічного експерименту. Наносимо відбитки, ось так, зовсім легенько. Торкаємося до поживного середовища тим місцем, де відбувалося мікробне забруднення, де контакт шкіри із гумовими перчатками. І потім ми побачимо на цих місцях дотику ту кількість колоній мікроорганізмів, яка знаходилася на шкірі рук людини. Тим часом з'ясуємо, скільки разів треба обробляти руки. Факти такі, що користуватись антисептиком достатньо максимум 3 рази на день. За частого застосування на шкірі можуть утворюватись мікротріщини, куди легко потрапляє інфекція. Якщо ми надто багато разів будемо використовувати протягом дня антисептик, ми надто багато разів будемо звільняти наші руки від наших же захисників, які вкривають плівкою захисту нашу шкіру. Головне для дезінфекції – склад засобу. Антисептики з ароматизаторами та іншими домішками виявились менш ефективними. Вода змиває мікроби і не захищає шкіру від патогенів протягом дня. А от під час застосування крему для рук мікроби розмножуються катастрофічно швидко. А крем на противагу дає можливість збільшитися мікроорганізму в великій кількості. Отже, висновки експерименту ранку вдома. Навіть через 3 години після використання звичайного антисептика зі спиртом і без домішок, добре оброблені руки залишаються захищеними від хвороботворних бактерій, тобто ризик занедужати нижчий.